сьогодні святкуємо 100-річчя Гуцульської республіки. Важливо, це наші предки жили тут, відтворювали республіку цю, працювали над тим і життя своє віддавали, як це може. Це важливо є для нас усе. Це наша історія. 8 листопада 1918 року народні збори мешканців Ясіня та навколишніх сіл проголосували за воз'єднання Закарпатської Гуцульщини з Україною та обрали Гуцульську народну раду. До неї увійшли 42 депутати. Важливість створення Народної ради і як наслідок утворення на західних землях українського державного утворення Гуцульської республіки важко переоцінити. І хоча поставлена тоді мета не була досягнута, населення Гуцульської Рахівщини отримало досвід національно-визвольної боротьби та достаточно усвідомила себе як українці. В цей святковий день хочу привітати всіх зі 100-річчям заснування Гуцульської народної ради. Президентом новоствореної Гуцульської народної ради став Степан Клочурак, демобілізований офіцер Австро-Угорської армії. Саме до його пам'ятника присутні у цей день поклали квіти. Наші вічі сьогодні є доказом того, що ніхто не забутий і ніщо не забуте. День народження Клочурякова, який був патріот нашої держави. І так ми його далі його традицію ми продовжуємо. Клочурякові традиції продовжуємо, та й продовжуємо ми гуцульську ношу, як він був продовжував носити гуцульське ці ад усього. Так ми далі це. Але щоб продовжували нашу молодь, треба ж теж їх піднімати нашим духом, щоб була країна, як далі є Україна, наша вільна Україна. Допомагає привчати дітей до патріотизму вчитель історії Ясінянської школи номер 2 та гра «Сокіл Джура». Вони знаходяться в парадному строю для того, щоб віддати зараз честь коменданту Карпатської Січі і президенту Гуцульської республіки Степану Клочуряку. Ми зараз маємо покласти квіти комендантської Карпатської Січі і гірлянду слави до пам'ятника Небесній Сотні. Цього року віче пройшло на оновленій площі, вистеленій бруківкою, а також у Ясіня з'явилася пам'ятна дошка часів існування столиці Гуцульської республіки. Відновили площу за підтримки народного депутата України Василя Патьовки. Він допоміг у виділенні коштів на цю площу, ну і на проведення свято Дня села в неділю Довбушева Юшка. Бо одна того року відкрита перед будинком культури. Тож відтепер ця площа у селищі Ясіня називається Площа Героїв Гуцульської Республіки. Тут обіцяють завжди згадувати героїв та й надалі радувати гуцульським колоритом.